Ассаляму алейкум, Харлах Шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие полчаса с нашими гостями будем говорить на самые актуальные темы и новости, которые появились в информационной повестке дня. Ну что ж, я готова их представить. Тарас Чорновіл, народний депутат України 3-6 скликань, а також Світлана Кушнір, політолог. Витаю вас. Витаем и доброго вечера. Салимку, Василям, доброго вечера. Давайте нашу беседу начнем со следующего информационного сообщения. Верховная Рада Украины не проголосовала за предложение президента к избирательному кодексу. Собственно, что не устраивало Зеленского в кодексе, рассказал народный депутат от «Слуги народа» Олександр Качура. Давайте послушаем нардепа. Були зауваження, які стосувалися простоти проведення та підрахунку результатів виборів. Тому що зараз в тій системі, яка була передбачена, була, по-перше, прихована мажоритарка, там, де були виборчі процеси. Потім наступне було приховано все-таки закриті партійні списки. А вот народный депутат от фракции «Голос» Роман Лозинский рассказал, почему в его фракции не поддержали предложение президента. Давайте его послушаем. Є ряд правок, які стосуються внутрішньопереміщених осіб з інвалідністю. Тобто, насправді, речі потрібні, які потрібно вносити. Але якщо в пропозиціях президента це не було враховано, якби ми сьогодні це проголосували, це порушення Конституції. Зараз Виборчий кодекс знятий з розгляду. Саме тому я наголошую, ми взяли перерву, аби обговорити це питання з монобільшістю. Наступного вівторка будемо розглядати лише вичерпний перелік пропозицій президента, і вже далі ми будемо переглядати всі інші пропозиції, вносити в порядку регламенту і законів. Светлана, как вы считаете, почему сегодня народные депутаты не голосовали за избирательный кодекс? Чего-то боялись или же просто не сошлось? У многих народных депутатов нет понимания, насколько это важно, потому что Украина живет уже много лет в ожидании этого избирательного кодекса как свода правил для всех видов выборов. У нас местные выборы одни из самых сложных, потому что там идет пропорциональная система, и не всегда... даже для членов избирательных комиссий составляет там, простоту в подсчетах и вообще как бы в ведении, собственно говоря, избирательной кампании. А монобольшинство, я так думаю, не просто так, и не только монобольшинство, и вообще другие народные депутаты, они не увидели в избирательном кодексе и своих правок, которые они подавали. Поэтому там есть такие вот моменты, когда было бы хорошо дочистить, довести до, скажем, плюс-минус идеала и уже закончить эту игру, когда каждый раз под каждые выборы, любые, президентские или парламентские, или местные, мы меняем законодательство. Тарас, как вы считаете, о каких подводных камнях, возможно, идет речь в избирательном кодексі? Ну, найперше, я все-таки скажу, в чому сама суть проблеми сьогоднішньої. Насправді, сьогодні не було розгляду поправок депутатських, це третя остання стадія розгляду поправок президента. На сьогоднішній день фракції опозиції вимагали перерви і добивалися, щоб зупинити цей процес, який на сьогодні був поставлений з тої причини, що пункт перший від президента є сотні поправок, які неможливо розшифрувати. Там поправки, які не носять юридичного характеру. Там написано, вважаю, що там такі-то статті, чи така-то норма, вона не зовсім демократична, прошу це виправити. Як? Президент не має права писати таких речей. Це є жорсткі остання інстанція. Ну, народні депутати навіть же не розглядали, не голосували. Секунду. Я хочу це закінчити з цим. Насправді, їх не можна голосувати. Але все проблема не в тому. Проблема в тому, що цей кодекс сотнями поправок, 1200 сторінок, попав на стіл відповідному профільному комітету, де ці поправки розглянули, знаєте, за скільки часу? 1000 поправок за 1 годину. Винесли вердикт. Ну що, турборежим. Так, винесли вердикт. І коли люди глянули на ті поправки, перше, за регламентом строго заборонено будь-яким турборежимом розглядати в той самий день, коли внесено такий документ. 10 днів на ознайомлення. Це обов'язкова норма. Невиконання її дає можливість в Конституційному суді скасувати розгляд такого документу. Документ неймовірно потрібний. Я тут абсолютно згоден. І тому прийняти його в неконституційний спосіб не можна. А тепер, що стосується... Антипроцедурний спосіб. Антипроцедурний, але оскільки це є норма, це є достатньою підставою для скасування Конституційним судом, я тут скажу якраз це слово антиконституційне, тому що насправді це
це є право визнати його неконституційним через форму прийняття. Пригадуєте, зміни до Конституції 2004 року, як це намагався Янукович, щоб цього не повторилося. Тепер, що стосується самих пересторог. Ну, наприклад, від президента появилася позиція, що можна зняти з реєстрації кандидатів в депутати чи кандидата в президенти у випадку, якщо він займається маніпулюваннями. Без описання, що це таке. Або момент другий. Там предоставлення недостовірної інформації. І недостовірної інформації. Ну, перше, вся виборча минула кампанія на цьому прийшла. Тепер, що це таке? Я скажу, я випадково перепутаю вік Зеленського, скажу, що йому 42 роки, йому на той момент буде 43. Це недостовірна інформація. Друге, недостовірні дані вказані у поданих документах. Я знаю, як такі речі робляться. Мене пробують у 2002 році, особисто мене, зняти з реєстрації, тому що нібито в мене була не внесена декларацію машина, яку насправді я продав 8 років до того. Я за ніч знайшов ту машину, я знайшов підтвердження, що її продав. Але якби я не знайшов, 8 власників наступних понятно, не конкретизовано. Там не точно конкретизовано, там є можливість прямого свавілля, усунення з виборчої кампанії будь-яких неугодних кандидатів. Це гірше, ніж в Росії і Білорусі в законі. Будущее избирательного кодекса, как вам видится? Хотелось бы увидеть, знаете, уже не первый год и не первую каденцию мы ждем, что избирательный кодекс все-таки станет реальностью. Болели этим еще господин Ключковский, если помните, да. Пытались все его сложить в кучу. Потом бывший глава комитета избирателей Украины, а потом народный депутат Черненко. И Попов до того. Да, Игорь Попов. То есть как бы есть ряд людей и юристов, и людей, которые работали, я имею в виду, в гражданских организациях, представителей гражданского общества, которые работали все время с избирательными кампаниями и как обучающие тренеры. И они говорят, что мы не ждем на самом деле, что этот избирательный кодекс, он реально будет принят. До Нового года будет принят, как вы думаете? Очень коротко и к следующей теме. Добре, дуже коротко. Пункт перший. Поправкам Зеленського таке явище, як виборчий кодекс, ухвалений попередньою Радою, скасовується. В цьому його поправках з нього виділяють такі речі, як, скажімо, закон про ЦВК, який невід'ємна частина, як про список виборців, як реєстр списку виборців. Це виділяє також. Тобто вже виборчого кодексу не існує. Момент наступний. Чи буде до Нового року? Це все переносять. Кілька неймовірно важких законів, і розгляду яких потрібно не менше як півроку разом, їх всіх зносять наступний тиждень. Наступний тиждень, який от зараз проголосували сьогодні, що він був пленарний. За цей тиждень і земельний ринок, і кодекс виборчий, і, можливо, навіть закон про особливості місцевого самоврядування. Все хочуть разом. Ви розумієте, що в такому випадку просунуть те, що хочуть. Це буде незаконно. На следующей неделе, действительно, если будут рассматривать это все, они наверняка будут, мы продолжим эту беседу в этой студии. Скажу, чому так влада легко... Сегодня в Верховной Раде, к сожалению, не обошлось без скандала и конфликта, который я хочу успеть с вами обсудить. В Раде подрались двое народных депутатов, слуги народа, а именно Максим Бужанский и Гео Лерос. Якобы Лерос в партийном чате использовал ненормативную лексику в адрес Ирины Верещук. Бужанский за коллегу вступился. Смотрим, как это было. Шановні колеги, заспокойтесь, припиніть в залі бійку. Шановні колеги, заспокойтесь. Займіть, будь ласка, свої місця. Будь ласка, як в дитячому садочку, розсядьтесь кожен на своє місце, дорослі люди. Вот участник драки, народный депутат Гео Лерос, рассказал, Ирину Верещук не оскорблял. Пусть она выложит скриншоты того, что я написал. Если медиаспільнота вирішить, что там было факт оскорбления конкретно ей, адресованное, или вообще кому-то, то я с удовольствием извинюсь. Что касается инцидента с Бужанским, я предпочитаю не комментировать, потому что это одна история. Началась с того, переросла в другое. А вот народная депутатка Ирина Верещук заявила, покажет переписку общественности. Давайте ее послушаем.
Давайте так, це чат, в якому є присутня не лише я і не лише він, там є наші колеги, і я, напевно, оприлюдню таку переписку, і такі скріни, вони у мене, звичайно, є, тому що і спікер фракції, і інші керівники фракції бачили і ознайомлювалися, і також підтримали мене у тому, що це негідна поведінка і негідне звертання. Якщо пан Гео Лерос, який є керівником підкомітету з питань політичної культури, не розуміє, в чому суть і в чому образа, то мені тоді важко зрозуміти, що він взагалі робить як керівник підкомітету, який мав би показувати тренди, мав би показувати те, як має виглядати політична культура в парламенті. І він зараз говорить, що я би мала показати скріни. Він точно цього хоче, тому що там дійсно є матюки, і це люди бачили, і люди знають. И правда, всем, наверное, интересно, что это за переписка, кто кого оскорблял, использовалась ли там ненормативная лексика. Вот пранкер Джокер в своем телеграм-канале выложил скриншоты вероятной переписки депутата фракции «Слуга народа», в которой стала причиной драки нардепов Лероса и Бужанского. Давайте посмотрим и послушаем эту переписку. Так может, те, кто не слушает позицию партии, исключаем на как бы? Колеги, вітаю. Мене звати Ірина, якщо би хтось запитував. І так, я ходжу на Ньюзван. Якщо у когось є питання, прошу мені їх задати особисто завтра. Дякую. Ахахахаха! Якщо дозволите, то попросила би без матів писати. Пане Гео, а посміємося завтра разом, окей? Не делать. Сподіваюся, ви знайдете час вибачитися за мати, а решта все обговоримо спокійно і виважено, якщо ви на таке здатні. З повагою. Ну что вы поняли с этой переписки? Все-таки оскорбляли Ирину Верещук или нет? Из этой переписки понятно одно, что фракция партии «Слуга народа» запрещает своим спикерам или вообще депутатам ходить на отдельные медиа и комментировать некоторым телеканалам, по каким-то, не знаю, насущным вопросам. Это первое, что понятно. Второе. Очевидно, что там было решение фракции не ходить на телеканал, Ирина Верещук туда сходила, и они возмущались. І от у нас сидить депутат, який був декілька скликань. Що таке рішення фракції не ходити на якісь канали? Вам забороняли? Навіть у самі найважкіші часи. Забороняли ходити або комусь не коментувати? Я був, знаєте, в мене доля така склалася, що я був в різних фракціях, різними політичними обличчями. Були спроби окремим депутатам заборонити, до мене таким навіть не пробую звертатися. Якщо депутат вважав, що він має що сказати і не виглядає повним ідіотом, загалом це підтримувалося в будь-якій із фракцій, незалежно від каналів. Але тут я все-таки вернуся до іншого. Перше, всі ці троє людей є депутатами однієї фракції. Панове, 73% ви проголосували за цю банку з павуками. Ви ходите від них якоїсь роботи, коли вони між собою не можуть з'ясуватися. Другий момент. Якщо депутат навіть в закритій переписці допускає собі мат, причому мат в контакті з жінкою, переписці з жінкою, мені здається, це нижче дна. Все, тут крапка поставлена. Щодо Лероса, якщо цей текст, що показали нам, є справжній, а не сфальсифікований, він переступив межу, тому що, є питання. Ірина Верещук обіцяла виложити скріншоти, посмотримо. Ми побачили зараз привідкрито. Це так звані закриті чати, в яких вариться це владне середовище, яке вважає, що от ми всі в якихось відкритих чатах присутні, вони мають в себе свої з'ясовувати відносини закрито від суспільства. Де відбуваються корупційні певні речі, інші моменти. Це вже ненормально. І останній момент. Людина, яка нібито заступилася і напала там на Лероса, Бужанський, в гостро брутальній, недопустимій формі не один раз виступав і висловлювався щодо дуже багатьох відвідувачів одного з телеканалу, де він був співведучим. Виступав матюками, з наглостю, з погрозами. Плюс він особливо в брутальній формі висловлювався, взагалі, як я вважаю, на мій власний погляд, проти української держави. Мені здається, що в цій ситуації говорити, що він там може бути якимось арбітром, я категорично це відкидаю. Тому тут немає доброї сторони, там нема білих. Там зло буде битися со злом. Как вы считаете, вот эта драка, которая произошла в Верховной Раде Украины, свидетельствует ли о непрофессионализме депутатов фракции «Слуга народа» и отсутствие морали, возможно, об этом сегодня говорили в нашей студии украинские эксперты. Как вы считаете? Можна говорити про те, що мораль і етика народного депутата має бути присутня хоч би на рівні моралі і етики здорового глузду і громадянина. Це перше. А друге, зрозуміло, що таке там бійка, да? Вони начебто побилися. Для мене найважливіше ознака професіоналізму – це якісні закони.
Це механізми, за якими живе держава. А те, що зараз приймається у Верховній Раді, воно дуже часто виглядає зовсім не механізмом, але на знищення українського підприємництва, на знищення української промисловості, на знищення взагалі української держави. Ось це и є ознака профессионализма або непрофессионализма. Давайте поговорим про группы влияния во фракции «Слуга народа», потому что вот журналисты издания «Украинская правда» написали статью, в которой рассказали о неформальных группах во фракции «Слуга народа». Наши коллеги в своем материале ссылаются на источники в самой фракции. Давайте посмотрим на эту графику группы влияний в «Слуге народа». Перша велика група, як пише видання «Українська правда», так звана Б-команда. До неї входить близько 20 людей. У неї слід віднести людей Олександра Дубинського, яких у самій партії називають групою Коломойського. Це Максим Бужанський, Олександр Куницький, Ольга Василевська-Смаглюк, Ігор Фріс. До Б-команди відносять ще частину дніпропетровських і київських мажоритарників на чолі з Олександром Ткаченком. Друга велика група – так звана група Іллі Павлюка. Сам Павлюк не є нардепом. Він бізнесмен із Чернівців. Під час президентських виборів займався фінансовим забезпеченням регіональних представників за команди. У групу Павлюка донедавна входило близько 30-40 депутатів. Серед них Дмитро Соломчук, Максим Павлюк, Олег Марусяк, Валерій Колюх, Сергій Бунін та інші. Є ще одна, третя велика неформальна група у «Слузі народу». Називається група 719 за номером у готелі «Ріксос» у Трускавці. Кістяк групи складають топові спікери, керівники комітетів та парламенту в особі Дмитра Разумкова і Руслана Стефанчука, очільника економічного комітету Дмитра Наталухи, голови комітету з питань правової політики Ірини Венедиктової, керівника комітету освіти Сергія Бабака, очільника фінансового комітету Данила Гетманцева та інших. Коллеги из «Украинской правды» ссылаются на свои источники во фракции «Слуга народа», но все-таки я бы хотела спросить у вас, насколько вы доверяете вот этой информации о группах влияния і іменно в такій формі, о цих неформальних групах? Ну, це дуже поверховий, як на мене, аналіз. Абсолютно згоден з тим, що такі групи існують. Вони мають абсолютно різні ідеології, абсолютно різні спрямування. Якщо, скажімо, та група Коломойського зараз дрейфувала до відверто проросійської тематики, є групи, які достатньо, я б ще вони не назвали в себе, це так звана експертна група людей, які колись сиділи в грантових організаціях, тощо, але зав'язані на органи Євросоюзу, підтримують там шкільні ідеї Міжнародного валютного фонду, на уряд зав'язані. Це зовсім окрема група, про неї не згадали. І драки получаються? Ну, тому що немає єдиної структури. Проголосували за збір людей з різними поглядами, з різною ідеологією. Плюс «Українська правда», принаймні в цьому уривку, який нам показали, не подає того, що є кілька мафіозних груп. Є група брудних забудовників, яка зайшла, там біля 30 чоловік. І є група аграріїв-зерновиків, латифундистів, яких ніколи не було у Верховній Раді. У Верховній Раді були завдяки Віктору Ющенку колись птахівники, пригадуєте? Їх було мало, 3-4 людини. Зараз в районі 30 латифундистів, яких розсунули по різних округах, різних областях, але вони всі мають чітку взаємозв'язку. Є підозри, що вони, як їх забудовники, пройшли за корупційною єдиною схемою, за всіх було заплачено разом з КОПом, їх завели в Верховну Раду, і вони теж мають свою неформальну групу. Політично вони себе не дуже диференціюють, а вони тяжіють до тих, хто може заплатити великі гроші, і до тих, хто може їм допомогти реалізувати плани, ну, або в дуже специфічному розумінні ринку землі, або в дуже специфічному розумінні забудовної політики. Отаких груп є насправді трохи більше. Їх показали тут в даному випадку дуже неповно. Ну, я ще не буду сказати, що є там люди Ахметова, є там люди Віктора Медведчука, є люди, які досі є вірними ідеології Віктора Януковича, «Слуги народу». Є люди, які є прямим продовженням партії регионов. Лариса, а как вы считаете, Светлана. что вы думаете, Светлана, извините, что вы думаете по поводу этой группы влияния? Потому что если посмотреть на законопроекты, законы, за которые голосуют депутаты от «Слуги народа», можно увидеть, что там не единая позиция, да, вот если посмотреть только про закон о перезагрузке ДБР, мы видели, что там не все «Слуги народа» голосовали, кто за, кто-то против, кто-то воздержался. Говорит ли это о том, что действительно вот такие группы неформальное влияние «Слуги народа» все же присутствуют? Дело в том, что как партия «Слуга народа» не существует. Это виртуальная партия. И люди, которые прошли парламент, фактически прошли не потому, что у них есть имя,
или у них есть какой-то фидбэк. Они прошли благодаря имени и поддержке Зеленского. Поэтому кого привел Зеленский в парламент? Вот мы сейчас видим, что у очень многих такая запятнанная репутация, что назвать их новыми, чистыми, демократическими или представителями вообще иной формации, просто, язык не поворачивается. Кроме всего прочего, мы видели уже, что случилось с одним из ровенских депутатов. Кстати, одна из групп, это вот как раз Ильи Павлюка, и отметилась тем, что там точно уже есть внутренние разборки относительно того, что за каждого из мажоритарщиков вносилась энная сумма средств для того, чтобы его можно было, чтобы он был согласован. На самом деле, на стадии отбора мы помним, что партия заявляла про 3 уровня праймерис, что туда не пройдут плохие, нечистоплотные люди. Но, тем не менее, мы видим крышевание бизнеса в парламенте, переписки медяника и все остальные вещи, которые вообще никак с кодексом чести и достоинства не сочетаются. Вот я еще одну тему хочу с вами обговорить, потому что мы находимся в преддверии нормандской четверки. Встреча в нормандском формате 4 лидеров. В понедельник состоится нормандская встреча, и телеканал АТР будет показывать все, что происходит в Париже на саммите. Смотрите, не пропустите. Україна, Німеччина, Франція, Росія, Зеленський, Меркель, Макрон, Путін. 9 грудня. Нормандський формат. Капітуляція чи перемога? В етері АТР. А вот помощник президента Украины Андрей Ермак в Лондоне заявил, на Донбассе могут построить стену. Якщо президент Росії не погодиться на припинення вогню на Донбасі і проведення обміну утримуваними особами, то в цьому випадку ми будемо будувати стіну, і життя буде продовжуватись. Чего вы ожидаете от встречи в нормандском формате? Что будет? Чего ждать? С чем приедет Зеленский? По-перше, не хотілося б очаровуватися для того, щоб потім не розочаровуватися. Це перше. І це було б дуже добре, якби цього правила притримувалася наша нова українська влада. По-друге, я не думаю, що зустріч в цьому форматі можна буде представляти у вигляді перемог чи зрад. Фактично, ми вже чули від голови МЗС Вадима Пристайко основний текст ком'юніке, яке буде оприлюднено після зустрічі, і воно має такий обережно-дипломатичний характер і більше, скажімо так, констатує ту ситуацію, яка є. Чи доб'ється президент Зеленський того, щоб всіх на всіх обміняли? Не факт. Скоріше за все, цього не буде прийнято, тому що поки у Кремля є заручник, хоча б один, Кремль буде цим маніпулювати. Чи доб'ється президент Зеленського того, що нам повернуть ОРДЛО і дадуть нам можливість відновити контроль за лінією, не лінією розмежування, а за нашим кордоном з Російської Федерації? Теж під великим питанням, скоріше за все, цього не станеться. Поки що такий песимістичний сценарій складається з ваших уст. Єдине, що може бути оптимістичного, але, скоріше за все, не знаю, чи буде це оптимістично взагалі для України, це можливі газові перемовини, які відбудуться і в рамках цієї зустрічі в Парижі, тому що і Меркель, і Макрон розраховують на те, що Україна і Росія підпишуть транзитний договір стосовно газопостачання. Народный депутат от Европейской солидарности Алексей Гончаренко, ссылаясь на свои инсайдерские источники, сказал, что перед встречей 4 лидеров президент Владимир Зеленский сначала проведет встречу тет-на-тет с президентом России Владимиром Путиным, где как раз-таки обсудится вот этот вопрос газа и транзита газа через Украину. Что ожидать
ожидать от этой встречи? Стоит ли Зеленскому встречаться с Путиным один на один? Выдержит ли он этот удар? Ну, давайте так, в мене є своя інсайдерська інформація, я буду на неї посилатися. Така зустріч дійсно готується, але, на превеликий жаль, Зеленський з Путіним мали вже не 3, як вони заявляють, а ще кілька, про які приховували від українців телефонних розмов. Коли приховується від свого народу той факт, що була телефонна розмова з лідером країни-агресора, ворога, ну це означає, що щось не зовсім хороше. Наскільки я знаю, Зеленський досі вірить, що при особистій зустрічі з Путіним він його очарує. Так як Путін його аплодував, коли він коміком перед ним познював на сцені, він впевнений, що Путін його буде аплодувати. Він досі вірить, що війна була тільки через те, що там, бачите, Порошенко на ній наживався. А от зараз він прийшов, він скаже, я не хочу війни, і Путін скаже, боже, яка радість, сонечко, війна закінчилася, все, ми забираємося з Донбасу, нічим вам не заважаємо. Слухайте, цей маразм, він дійсно сидить в тих голівках. Ну так или иначе Зеленский готовится к этой встрече. Слухайте, тепер що стосується готується, насправді повний хаос. Ми навіть можемо звернути... Ну, слухайте, ви подивіться на заяви, які йдуть спочатку абсолютно лизоблюдські. Все прекрасно, все чудесно. Путін нормальний, з ним можна домовитися. Тепер всі, включаючи дуже проросійського Єрмака, починають грати в протилежну позицію. В останній момент з повною втратою обличчя відмінили попереднє рішення, яке було абсолютно неправильне. Нікого не посилати на саміт НАТО. Посилали туди міністра закордонних справ, який був не готовий. Там не були готові вже його зустріти. Провал вже був повний. Але кардинально помінялася риторика. Все, негативні висловлювання пішли після 100% позитивне. Знаєте, коли таке відбувається? Коли взагалі не маєте жодної програми, ви дієте на реакціях. Ви раптом вирішили, все чудесно, Путін наш. В цей момент Путін, зрозумів, що він же вас як кіт мишку прихопив, б'є з усіх сил по морді. Дуже боляче. Через заяви і рішення, і так звані закони фейкових республік і тому подібне. І тут раптом приходить противоречення. Боже, а на саміті ж нас знищать. І починається гра у відповідь. Светлана, а вы как считаете, есть у Зеленского, ну, у нас просто мало времени, я хочу успеть, вот есть у Зеленского с чем прийти на эту встречу? Может, не все так страшно? На жаль, після засідання Ради нацбезпеки і оборони, де начебто були затверджені 5 сценаріїв, чи 5 планів, 5 варіантів розвитку подій, ті, хто, ну, ж таки, інсайдерська інформація, да? Ті, хто брав участь у цій зустрічі, говорять, що вони настільки дитячі, що виходити з ними і мати необережність їх озвучити – це дурість. Інша річ, що президенту Зеленському треба, по-перше, завчити всі сценарії, бо він прекрасний актор, а по-друге, завчити основне, що він має не перейти. Він мав би визначити ці красні лінії, бо ці красні лінії весь час туди-сюди соваються. От вся проблема в тому, ми від нього почули тільки одну червону лінію. Вона була один-єдиний раз озвучена під час інавгурації. Насчет красной линии говорят и активисты. И они, кстати, вот на Банковой на этих выходных разобьют палаточный городок, где активисты, политики будут следить за происходящим на встрече Нормандской четверки. Давайте послушаем сокоординатора движения сопротивления капитуляции Андрея Юсова и продолжим. 8 числа тут о 19-й годині розпочинається акція громадського контролю. Буде розгорнутий штаб, цілодобовий штаб, який об'єднує активістів, волонтерів, представників різних організацій, політичних партій. В цілодобовому режимі ми будемо стежити за тим, щоб президент України виконував свої конституційні обов'язки, свою присягу і захищав інтереси України, а не країни-агресора. Тут буде розгорнуто низка пунктів, зокрема, постійно діючий медіа-центр. Оскільки погода вже буде зимова і, безумовно, учасників буде багато, буде забезпечений і обігрів, буде забезпечене місце для відпочинку, буде забезпечена належна безпека і порядок, щоб в цілодобовому режимі 8-9 числа не тільки тут, на Банковій, була варта, але також і по всій Україні. Если вот такая красная линия будет перейдена, у нас что, начинается Майдан? Я думаю, що до того наближається, тому що Майдан, як правило, виникає тоді, коли вже перейдені. Превентивні Майдани в Україні, вони, як правило, дуже слабенькі, як правило, тоді, коли влада переходить вже всі межі, особливо ще й межі насильства проти свого народу. Оскільки такі акції будуть безпосередньо на Банковій, я думаю, якщо будуть перейдені червоні лінії перші, появиться більша кількість протестуючих, появиться спокуса їх звідти відтіснити, щоб створити комфорт для Зеленського. А от після того, коли це станеться, от тоді вже почнеться реальний Майдан, і я думаю, що у нас запахло реальною революцією.
Це почало пахнути, тому що я закінчу те, що я говорив. Червона лінія єдина, яку озвучив Зеленський під час інавгурації, це те, що він формально ніколи не відмовиться від українських територій, Криму і Донбасу. Все. Більше жодної червоної лінії Володимир Зеленський нам не озвучив. Він не затвердив жодної червоної лінії. Це йому ставили, йому вимагали, він казав в загальних фразах, але нема таких ліній. Коли він говорить, що вибори там з Криму на Донбасі не відбудуться, доки не вийдуть російські війська, я перепрошую, але він доручив Кучмі підписати план Штайнмаєра. Ну, я учасник процесів в 2015-2016 році. Я учасник нормандського формату. Ну, як в експертній групі. Понятно. Я просто знаю з деталях. Формула Штайнмаєра, Лаврова Штайнмаєра, передбачає, що вибори якраз відбудуться в присутності російських військ і нерозброєних бойовиків. Тому слова його не мають жодної ваги. Возвращаясь к нормандскому формату, вот акции, которые пройдут 8-9 декабря на Банковой, вот чего от них ждать? Вот те красные линии, если они будут перейдены, что будет? Ну, я, по-перше, думаю, що ті, хто зараз організуються, вони будуть притягувати як магніт, притягують до себе подібних людей і, мабуть, покажуть Зеленському і Офісу президента, наскільки вони дієві і наскільки вони міцні. А вони насправді міцні. І ще один момент. У президента Зеленського вже неодноразово відбувалися конфлікти з ветеранами АТО і ООС. Тому я думаю, що і цей сегмент нашого суспільства підтримає цю акцію, тому що це якраз ті люди, які кардинально не підтримують ситуацію, що зійдемося на середині і треба просто перестати стріляти. Под посольствами России и Соединенных Штатов Америки также прошли акции за деоккупацию Крыма. Далее прямая речь председателя Крымско-татарского ресурсного центра Искандера Бариева. Сегодня, когда исполнилось данному Будапештскому меморандуму 25 лет, мы хотим напомнить и хотим призвать Соединенные Штаты Америки стать одним из инициаторов начала консультаций по урегулированию данного вопроса. Мы понимаем, что это непростой процесс, но мы надеемся, что Соединенные Штаты Америки являются нашим партнером, и мы как общественность обращаемся и будем передавать обращение наше к представителям Соединенных Штатов Америки для более решительных и реальных действий со стороны страны-партнера Украины. Ну, так у нас остается 3 минуты до завершения нашего эфира. Я бы хотела спросить, а действительно, за какими скобками остался Крым в нормандском формате? Его вообще будут обсуждать? Давайте так, Крим не входить формально в нормандський формат. Крим – це є та окрема тема, по якій він мав пекти руки росіянам. Но вообще стоило ли ее тогда отделять? Ні, вся справа в тому, що сам факт окупації Криму, він має бути тим болісною точкою, яку росіяни мають розуміти, що вона ніколи не перестане пропікати руки. На превеликий жаль, змінилася ситуація 5 років. Іноді правильно, іноді неправильно, іноді ефективно. Як правило, не зовсім результативно, але цим питанням займалася влада, наші представники Міністерства закордонних справ, сама ж Олена Зеркаль, інші. Зараз влада від цього відмовилася. Звільнення пані Олени з Міністерства закордонних справ викликано тим, що вона побачила, ті справи будуть проти Росії відкликати. Це означає, що це повинно зараз стати найближчим часом питанням, перше, самих активістів, кримсько-татарських і українських. Я думаю, ми тут всі повинні бути як один. І другий момент – наших західних партнерів. Ми маємо це робити. Тому ця акція, те, що вона прийшла в тому числі під посольством Сполучених Штатів Америки, саме як нашим союзником, це є дуже правильно. Коли цього не робить влада українська, ми маємо добиватися, щоб це робила влада американська, європейська, хто завгодно. Світлана. Ну, власне, якщо ми згадаємо деякі заяви, які передували домовленості стосовно зустрічі в Парижі, то українська сторона у вигляді того ж, здається, Пристайка і когось із Офісу президента мала необережність заявити, що вони дуже хочуть внести в повістку дня на зустрічі в Парижі якраз кримське питання. Але потім дуже швидко згорнули цю інформаційну кампанію, тому що з Російської Федерації їм поставили жорсткий ультиматум. Ніякого Криму, ніякого кримського питання. Хоча якраз кримське питання можна було використовувати і впроваджувати в повістку дня і звертатися до Франції і Німеччини, говорячи, що
і санкції ввели. Перше, за те, що було окуповано нашу територію, і ми хочемо, щоб у зв'язку питання Донецьку, Луганську і Криму, Севастополю було вирішено. Ну, остается недолго, всего лишь 4 дня. Поживем, увидим, что там будет в Париже. Гостями нашей студии были Тарас Черновол, народный депутат Украины 3-6 созыва, Светлана Кушнер, политолог. Спасибо вам. А я хочу отметить, что председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров анонсировал проведение международной ненасильственной мирной акции «Мир против насилия». И будет мирный марш. Акцию анонсировал Рифат Чубаров. И завтра в 12:30 телеканал АТР будет транслировать пресс-конференцию главы Меджлиса крымско-татарского народа, на котором он расскажет особенности и подробности данной акции. Смотрите, не переключайтесь. Коршкенджи. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы